Бо я сама себе часто запитую, чому я це роблю вже стільки років, чому мені все ще цікаво і що мною мотивує. І коли я запітчила, і коли це реально круто зайшло, і тоді я зрозуміла, що окей, я можу. Там Techstars одразу дає тобі доступ, там 100 плюс менторів, це там фаундери, інвестори, там дуже круті люди з топових компаній, вони тобі, хтось може дати product advice, хтось там. Рита, привіт. Я дуже радий, що ти знайшла час. Ми вже майже міднайт, як тут каже, да? Багато хто в Friday не працює в Лондоні. Але ви, як справжній український фаундер проект, так, працюєте? Працюємо завжди. І це дуже круто. Будь ласка, розкажи нам і нашим глядачам свою історію, чому ти вибрала шлях стартаперства, фаундерства, що це за шлях, і потім поговоримо про твій проект. Дякую дуже за запрошення. Цікаве питання про шлях. Взагалі, я не можу сказати, що я його прям обрала. Цей шлях якось обрав мене. Я взагалі завжди хотіла стати юристом. Ну, як з 14 років я вчилася в Англії. Я тут закінчила саме бакалавр юридичний, потім вчилася в юршколі, потім працювала в юрфірмі, потім повернулася в Україну, працювала там в юрфірмі, де я зустріла свого кофаундера Нестора. І взагалі в мене не було ніколи прям такого, що в мене мрія стати підприємцем, я обов'язково маю створити бізнес. Мені дуже важко робити щось, чому я не бачу великої мети. І просто там стати юристом, працювати спочатку там associate, senior associate і так далі. Якось мені це все було цікаво, але не настільки цікаво, щоб я прям цьому віддала весь свій час. Тому, коли ми працювали в юрфірмі з Нестором, дуже багато працювали з технологічними стартапами, компаніями, і вони до нас приходили, дуже часто питали, а як нам там зареєструвати компанію в Делавері, а як нам працювати на цьому ринку, а як нам працювати на цьому ринку, а як отримати ліцензію, а взагалі які є ліцензії. В якийсь момент ми стали не юристами, а більше як ресерчерами, менеджерами. Тобто ви перейшли з певною юридичної, аналітичної і ще й стартап. Да. Тобто ви, вас заселяли цю культуру, так? Да. І я коли приїхала в Україну з Англії, мене дуже сильно замотивувало. І взагалі, я коли побачила наших підприємців, які вони роблять проекти, побачила Legal Tech Community, я тоді дуже сильно... Ще забустила ці емоції, так? Так, дуже, дуже круто. Такого в Англії я не бачила в той час, особливо коли вчилася. А що було саме брейкпоінтом, коли ти вирішила, пора робити свій проект? Це коли ці запити почали постійно повторюватись і просто зрозуміли, що треба вирішувати цю проблему, і не було на ринку якихось солушенів, і вирішили робити свій проект, і дуже цікаво, що це сталося саме рік. Тобто в мене був саме рік, коли я прийшла в юрфірму, пішла з юрфірми, і мені здається, це просто ще був момент, коли я зрозуміла, що саме цей шлях я пройшла, і вже треба щось нове, і це якось дуже так органічно вийшло, що ми створили свій проект. Я взагалі не знала, що ми робимо, і куди я йду, і що це буде. Це якось легко далося це рішення, але потім я така думала, багато думала, а що я взагалі зробила і що буде далі. Пересуваючись до сьогоднішнього, ти жалієш, що ти створюєш стартап? Взагалі ні. Чи ти навпаки? Ні, я не жалію 100%, але коли ти... в мене не було, по-перше, в мене ніколи не було цього, що я хочу бути фаундером, я просто їм стала. І як на початку розподіляються ролі, там ти будеш CEO, ти CEO, окей, але я на той момент, мені було дуже важко себе назвати CEO. Я в цю роль прям прийшла, я до цього багато... це був великий шлях, тобто можна назвати себе яким завгодно, але це не означає, що ти цією людиною вже став. Ми тільки розпочали шлях, ми там були кофаундери, ти CEO, я така, окей. І дуже було важко з цим взагалі якось цього брити. Ти для себе повишала якісь скили саме менеджменту і ролі CEO? І де ти це черпала? До сих пір це роблю, це вже просто інший левел, це не так, що ти в якийсь момент такий, все, я CEO, все, все. Готова всіма управляти, так? Ні, це шлях.
Я думаю, що, ну, по-перше, це про якісь перші перемоги. Я пам'ятаю, що я усвідомила, що ми реально робимо стартап, бізнес, у нас вже є команда, і ми робимо щось суттєве. Це коли ми виграли IT-арену, і коли я запітчила, і коли це реально круто зайшло, і тоді я зрозуміла, що окей, я можу, а в нас крута команда, в нас крута ідея, крутий проект, ми вирішимо реально величезну проблему, і я якось просто сама в себе повірила і повірила в те, що ми робимо. Це дуже важливо. Тому що коли в тебе немає якогось external validation, і ти сам в цьому постійно там варишся, дуже складно зрозуміти, ти робиш щось потрібне, непотрібне, і як себе мотивувати. Ось після цього, це був 2019 рік, мені здається, і, да, і якраз після цього вже ми почали такий наш шлях. Да, я вже усвідомила, що щось ми робимо потрібне. Коротко про свій проєкт, чим він займається, такий short brief. Так. Да. А ми будуємо глобальну юридичну платформу для технологічного бізнесу. По суті, допомагаємо їм вирішувати юридичні питання в різних країнах світу. І ми це робимо за рахунок того, що спочатку допомагаємо побудувати юридичний роадмеп, а потім з'єднати вже з юристами і сервіс-провайдерами в тих юрисдикціях, в яких цих проєкт хоче працювати. І менеджером увесь цей процес через нашу платформу. А якого формату основні ваші клієнти, з яких індустрій і куди ви плануєте ще розвивати? Ми починали одразу з проектами, які працюють саме в технологічній сфері, тобто це все тек-сектор. А в нас багато проєктів, які одразу працюють в сфері regulated, тобто це там, наприклад, фінтек або там Web3. Тобто ці проекти, в яких, щоб запустити проект, треба вже одразу розуміти, як правильно там, яка має бути юридична стратегія. Також дуже багато працюємо зі стартапами. Ми якось дивилися, зараз вийшов Credible Tech Report, там дуже багато стартапів, і ми так, і ми теж туди попали, що дуже круто, але найкрутіше, це коли ти в цьому репорті бачиш там купу своїх клієнтів, минулих і теперішніх, і таке, ой, цих ми супортили, цих ми супортили, ми якраз в чаті, коли там у нас є такий неформальний чат команди, ми прям проговорювали, що ми супортили ці проекти, і ми починали взагалі з України, тобто ми багато працювали з українськими стартапами, а потім ковід, потім війна, і... Ну, це, звісно, великий спен, але, по суті, ми прийшли всі ці етапи і прийшли до того, що треба працювати з бізнесом, який є, ну, з різних країн. І таким чином трішки перебудували нашу стратегію. Зараз у нас вже клієнти десь там з 15 плюс різних країн. І наша фішка, що ми працюємо саме з фаундерами, які зачасту є діджитал-номадами, або в яких команда розкидана по всьому світу, або в яких там одразу декілька ринків, і треба зрозуміти, як тут продавати юзерам, як тут, які є правила, або це B2B, там, enterprise software, їм треба продавати великим клієнтам, і вже з перших днів розуміти, як заповнювати їх questionnaires, там, і так далі. Ну, в нас є різні кастомер-сегменти, різні use cases, в залежності від цього вже будується те, як ми з цим проектом працюємо. А скажи, будь ласка, а які плани у вас на ближайший рік-два? Да? Які продукти ви би хотіли ще дати? І куди рухається взагалі legal tech індустрія? Я почну з нас. Взагалі, в нас такий план дуже великий саме на продукт. А в нас справа в тому, що є дуже багато, як я кажу, moving parts. У нас є саме супорт для клієнтів, він зараз відбувається через платформу. І весь минулий рік ми багато працювали над тим, щоб онбордити вже клієнтів на нашу платформу і робити її кращою. Нам ще є багато що покращувати, це великий шлях, але ми вже, по суті, працюємо з клієнтами через платформу. Але також у нас є сервіс-провайдери, тобто нам тепер треба правильно все побудувати для них. І зараз мені подобається аналогія, що в нас як в цих фільмах про супергероїв, щоб зібрати якийсь меч, тобі треба знайти кристалики в різних країнах, якось там з ними прям поборотися за кожний, вибороти цей кристалик, потім їх разом скласти, і тоді в тебе вже буде цей, знаєш, супер-пауер. Так і в нас, тому що треба спочатку розуміти, я там працювати з клієнтом, ми з цього почали, тобто багато хто нас там категоризує як маркетплейс, я би нас так не категоризувала, це одна з частин, але це не все. Зазвичай як починає, да? Починають з supply, а потім demand. Ми почали з деманду, тому що в юридичній сфері сервіс-провайдери прийдуть туди, де є клієнти, і також для нас дуже важливо бути aligned with business. Також у нас завжди цей crisis of identity, тому що ми ніколи не fit в якусь категорію, тому що legal tech – це зазвичай типу, сервіси для юрфірм, продукти для юрфірм, а ми бізнесу продаємо. Тому, да, ми почали з бізнесу, тепер вже підключаємо сервіс-провайдерів, тому у нас дуже великі плани на цей квартал, на наступний рік. І зазвичай і всі вони такі максимально пов'язані вже з
автоматизаціями. Куди йде ця індустрія Legal Tech? І як ти її бачиш сьогодні? Ну, по-перше, Artificial Intelligence – це те, що повністю змінює, буде змінювати функцію юристів і те, як ми звикли споживати юридичні сервіси. Юристи це розуміють, і їм теж цікаво в цьому розбиратись. А я не думаю, що там прям в ближайший час юристи взагалі зникнуть, як багато люблять розповідати. А навіть з того, що ми бачимо, клієнти все одно хочуть поговорити з людиною, їм потрібна консультація, це найбільш популярний реквест. Я тобі можу навіть додати, якби буст в цьому в відповіді твоїй. Один із клієнтів запит написав: а допоможіть мені на Stripe Atlas зареєструвати компанію. Якби технологічний продукт, але потребує особистого консультанта. Так, у нас це дуже теж популярні запити, тому що це все складно. Це, до речі, про Legal Tech і про те, що є там, якщо дивитись на наш Competition Landscape, то це з однієї сторони, це якраз такі там Stripe Atlas, Clarity, Seed Legals, які дуже круті, але вони зазвичай локальні і потребують якогось розуміння, як це зробити, і не всі фаундери і взагалі розуміють або і не хочуть витрачати час, щоб заповнювати це все, розбиратись, потенційно робити помилку, бо ну, ціна цієї помилки може бути досить велика. Також вони досить такі вузько спеціалізовані, тобто вони тобі допоможуть там зареєструвати компанію, але, наприклад, не скажуть там, як подати чи зареєструвати там податковий номер, щоб подавати звітність і так далі. Це важливо. Там ми працюємо над тим, щоб не було цих сюрпризів, і в нас зараз такий девіз – це «We help founders build with confidence», тому що це ключове. Що на рахунок AI-ки ви плануєте інтегрувати? Да, і які сервіси ви думаєте? Є різні речі, але ну, в нас є функція там юридичних менеджерів, і ми вже бачимо, як ми можемо підсилити їх роботу за рахунок цієї технології. Також бачимо, як ми можемо покращувати роботу сервіс-провайдерів в нашому нетворку. Але ключове, в чому ми бачимо велику цінність нашої платформи і того, що ми над цим працюємо вже багато років, це наш knowledge base, ми його називаємо legal knowledge base, по суті. Це всі наші напрацювання за всі ці роки, темплейти, документи, статті, ресерчі і так далі, які ми постійно апдейтимо і які ми можемо, ну, по суті, keep up to date за рахунок нашого нетворку сервіс-провайдерів, які завжди нам скажуть, це треба змінити, це вже там нове регулювання, бо коли ти вже працюєш на зараз там 20 плюс країн сервіс-провайдери, це дуже важливо, щоб вся ця інформація була там останньої редакції. А що ще цікавіше, це вже нові регулювання, які ще не enforce, але які ти вже, там, Міка, наприклад, да, вона ще не enforce, але, типу, вже всі готуються до імплементації. Готуються, так. Це дуже цікаво, коли ти працюєш з tech-сектором, працюєш, типу, cutting-edge technology, ти, по-перше, ти працюєш з регулюванням, яке тільки-тільки має прийти в силу, і також в майбутньому, і це такі мої майбутні, там, можливо, моя там одна з головних мотивацій – це вже брати участь в цьому законотворчому процесі, коли в тебе є критична маса бізнесу, юристів, і ви можете давати фідбек, який може бути цікавий там local governments. Cool. А я знаю, що ви проходили акселерацію, так? Розкажи, будь ласка, що воно вам дало і куди вас привело? І наскільки важлива освіта в процесі скелапінгу твого проєкту, да, росту його? Освіта в плані, що ти маєш на увазі освіта? Стартап для фаундерів, для співробітників стафу. Не класична. Не класична однозначно, а можливо і класична. Це найголовніше, тому що треба постійно вчитись, постійно. Коли ти думаєш, що ти вже все зрозумів, це ти ще нічого не зрозумів. А бути готовим змінювати процеси, які ти налаштовував там практично кожного місяця, і постійно reinvent yourself. Тому що як тільки ти думаєш, що ти все настроїв, то ну, це означає, що треба щось, типу, щось змінювати. Ну, зрозуміло, що якщо воно вже добре працює, то можна просто там рости з цього. Але да, там не знаю, у нас там зараз, наприклад, ми там постійно оновлюємо наш sales процес. Мені здається, наша команда вже така, типу, ну от, вже ж зробили таке sales процес 4.0, 5.0, типу, це постійно. Постійно треба вдосконалювати. Мені здається, це головне. І освіта – це головне для фаундера. Ну, в плані постійно черпати нові знання, спілкуватися з цікавими людьми. Але те, що я зрозуміла, це дуже потрібно розуміти, з ким спілкуватись. І
дуже таргетувати свою енергію, тому що коли ти спілкуєшся з багатьма людьми і різні тобі дають фідбеки, навіть коли ти зазвичай там, коли ти навіть цей фідбек не питаєш, це вже тебе трішки травмить. А я на початку там зі всіма спілкувалася, всі фідбеки, все важливо. А зараз вже трішки так, ну, по-іншому до цього ставлюся. На, ну, наприклад, адвайс різних людей для мене буде мати вже різний value, якийсь я буду там одразу брати онборд, якийсь я буду там, наприклад, запаркувати, потім до цього повернутись. А, ну, по-різному вже цим працюю. Що дала вам акселерація? Ну, по-перше, офіс, шутка. А ми зараз якраз в лондонському офісі Techstars, і вони взагалі нас дуже сильно підтримують після, там, ну, під час акселерації після війни. І дуже круто, що у нас є можливість там приходити і тут теж працювати. Але взагалі Techstars London – це був теж такий для нас один, мабуть, із дуже вирішальних моментів. Я свідомо подавалася на Techstars London. Ми на третій раз прийшли, нас набрали. Потім взяв. Але ви добились цього. Да, я саме хотіла саме Techstars, саме Лондон, бо ми хотіли виходити саме на лондонський ринок, ну, бути тут, базуватись тут. Оце Legal Tech Hub взагалі світу, мабуть. І в Techstars, що мені дуже подобається, це той факт, що вони тебе не підлаштовують під існуючі фреймворки, бо це не працює, якщо ти реально робиш щось дуже інноваційне. Як мені здається, тут я впевнена, що в кожного може бути свій там своя думка, але якщо ти робиш щось дуже інноваційне, щось, що ніхто до цього не робив, або робив, але там якісь елементи, то дуже важливо, щоб тобі задавали правильні питання, а не надавали відповіді. І це Techstars. Вони беруть 10-12 проєктів на батч, і вони з ними працюють максимально one-on-one. Це там все починається з Mentorship Madness, потім це Investor Office Hours, це такий прям така сильна школа. І ми, коли почали, нас всі порівнювали з Сідлігос. Ми на той момент працювали з українськими стартапами, допомагали їм саме з юридичними питаннями. І всі питали, чим ви відрізняєтесь від Сідлігос? Чим ви відрізняєтесь від Сідлігос? І коли ми приїхали в Лондон, то в мене теж був такий момент, я думала, ну, логічно, ми в Лондоні, в UK, головний конкурент там – це Сідлігос, ми маємо бути там краще, ніж вони, давайте робити, що вони тільки краще. І я вже на той момент розуміла, ну, щось тут не так. Взагалі, типу, з тим, як ми дивимося на це питання. І просто я дуже рада, що стався Techstars, і просто кожен ментор мене це питав. А ментор мене, це в тебе там по 10-15 дзвінків на день, по 15 хвилин, мені здається, і це там різні люди. Ти кожному пічиш, і він задає питання. І уявляєш, коли кожен тебе питає, чим ви відрізняєтесь? Що така думка? Та що ж яка такое? Відповідь була? Ну, я постійно якось, типу, reinvent myself, але ми в якийсь момент прямо сіли з фаундерами і продумали, чому задаються ці питання і чому ми реально, типу, від Сідлігос, типу, різні, і допомогло просто повернутися back to, типу, наших кастомерів, юзерів, що їм цікаво і чому вони йдуть до нас, а не в Сідлігос, і це той момент, де ми зрозуміли цей ага-момент. Ваша value. Да, що ми працюємо across borders, ми не працюємо локально, ми працюємо між юрисдикціями, ми допомагаємо компаніям в Україні зайти на ринок штатів, там, наприклад, допомагаємо юридично стати. Ви знайшли свою оцю правильну bullet point, де ви відрізняєтесь. Так, Сідлігос став більше партнером, ніж там. Тобто ви переросли парадигму, яка була, яка вас переслідувала. Да. Це дуже круто. Це як лайфхак. Інвестмент. Які лайфхаки ти вже знаєш для того, щоб підняти гроші? Ой, чесно. Що працює? І що тебе порадила ті, хто дивляться і хочуть піднімати під цей проєкт? Моя відповідь, мабуть, нікого не порадує, але немає такого, як лайфхак. Мені здається, when it comes to fundraising. І все, що я чую, і дуже круто спілкуватися з іншими про їх досвід, але досвід кожного унікальний. І найкраще себе не порівнювати. Бо я коли починаю порівнювати, мені буває, стає там десь це, тому що хтось рейзить за місяць, хтось за рік. Ти такий думаєш, я не розумію, в нас вдається окей чи не окей. Просто треба, типу, як я була тут на одній конференції, простий, але крутий, типу, advice – це follow your gut. Типу, слухай себе і просто твій процес. Тому що це, мабуть, мій головний лайфхак. Тому що дуже
Ну, це може дуже демотивувати, коли ти, наприклад, як female founders порівнюєш, як рейзять male founders, там, як в них йде процес, і де вони, мабуть, трішки більш булиш, де ти такий, ти теж придивляєш, ну, типу, я дуже придивляюсь теж до інвесторів, мені дуже важливо, щоб в нас був меч, хто ця людина, мені цією людиною довго працювати, як вона себе поводить, які питання вона задає, в якому форматі проходить наш перший дзвінок. У мене теж дуже багато моментів, де я там, типу, ну... Тобто, що є фільтр інвесторів також. Там не всім це типу актуально, і це окей. Тому в кожного має бути свій підхід. Знову ж таки, поверніться до ваших values, до того, що вам треба. Навіщо взагалі ви підіймаєте ці гроші? Мені здається, це одне з головних питань. Якщо ви підіймаєте їх, тому що всі підіймають, а ну, типу, я не впевнена, що це найкраще. Якщо ви підіймаєте, тому що ви розумієте, що ви виростете екс стільки, то тому що це ваш там капітал для росту, ви розумієте, навіщо вам це потрібно, то. Дует, але ну це важкий шлях, і зараз взагалі не найкращий ринок для фандрейзу, тому просто успіхи всім, хто це робить. Твоя кофаундер команда, наскільки вона велика, і як тобі в ролі CEO female з кофаундер групою? Чудово, у нас чудова команда, троє кофаундерів, я Нестор Макс, я зараз нас дефініцію як Sales, Marketing, Fundraising, Нестор – це Legal Brain, а Макс – це Technical Brain. Воно так і склалося, тому мені здається, це дуже класний мікс. Працюється чудово, не знаю, за рахунок того, що троє фаундерів, то трошки легше. Да, рішення приймається швидко, бо ми завжди якось там... Хто за, хто проти, поїхали. Як ви голосуєте, якщо двоє проти? У нас такого не було. Ти знаєш, це ніколи не був прям давайте проголосуємо. Це якось вже, ну. Тобто, у вас цей Wi-Fi кофаундерство настільки добре настроєний, що ви можете відчувати, які думки, які шляхи максимально. Ну, так. Ну і плюс рішення ж вони зазвичай до чогось стосуються. І я повністю довіряю, наприклад, рішенню Макса там з технічної точки зору. І головне це прозорість, ми цим всім обмінюємося, тобто, але я там довіряю його там, тому що він думає. Він довіряє, наприклад, моєму там точці зору, там мене там, коли ми про фандрейзинг спілкуємось, наприклад, ми всі про це проговорюємо. Мені дуже важливо почути думку, але ну, якщо ця людина цим займається постійно, я типу асюм, що ця людина краще, ніж я. Як, так, як це мій партнер і кофаундер, я йому повністю довіряю в прийнятті цих рішень. Крутий симбіоз. А скажи, будь ласка, як в Лондоні представлено стартап-ком'юніті і венчурна ком'юніті? Яка екосистема? Як вона виглядає? Які твої відчуття? Наскільки вона френдлі? Беремо загальну стартап, беремо українську, бо вона тут досить велика, да. Так? Мені взагалі здається, що там... Стартап-екосистеми і екосистеми фаундерів, вони вже якось перестали прямо дуже сильно прив'язуватись до локації. Бо я тут зустрічаюся з фаундерами, які не завжди живуть в Лондоні там обов'язково. І це, мабуть, мій вже трішки, тому що ми працюємо з компаніями, які розкидані по всьому світу, мені здається, що і фаундери, вони типу, можуть жити в різних країнах. Тому є якась є ком'юніті фаундерів, там, наприклад, але... Я про cultural fit. Він тут відчувається? Хто ті проекти, фаундери базуються тут? Не мають якийсь cultural fit? Чи це все ж таки global? Одне з ключових, що нас відрізняється, якщо це фаундер з UK, він розпочинає тут бізнес, він буде його розпочинати, скоріш за все, в UK. Це його головний ринок, він вже досить великий, і вони там скейляться далі, ну, звичай, не так швидко, і їм тут, типу, ок. Якщо це фаундер з України, тобі треба будувати глобальний бізнес day one, і ти одразу скейлишся, типу, ти не чекаєш. А ну, якщо ти реально будуєш там венчурний бізнес, я там не виключаю там successful українських компаній, але якщо ти будуєш там венчурний стартап, то зазвичай ти одразу будуєш стратегію скейлу виходу на інші ринки. Це, мабуть, таке, що найбільше нас, типу, диференціює. Диференціює. Круто. Як піднімати інвестиції в Лондоні? Скажіть мені хтось, я все ще це... Ну, розкажи твій шлях, як... Ти їх піднімаєш. Ну, знов ж таки, це процес. Хтось казав нам, ходив в паби, да? Щоб знайти інвесторів. Цікаво. Мені це, правильні паби. Мені це рекомендували ще в університеті. Може, треба послухати цих людей, бо я коли вчилась в університеті, то після роботи всі юристи і партнери йдуть куди? В паб. І вони там всі знайомляться. Ну, якось мені це, типу, я це не робила. Можливо, треба було робити. I don't know.
Я все роблю більш типу класичним шляхом. Мабуть, якщо ви тільки приїжджаєте в Англію і ціль підняти тут кошти і немає зв'язків, то акселерація дуже класний, типу, класний метод стати інсайдером в цій екосистемі. Там Techstars одразу дає тобі доступ. Там 100 плюс менторів, це там фаундери, інвестори, там дуже круті люди з топових компаній. Вони тобі, хтось може дати product advice, хтось там sales advice, хтось може проінвестувати, хтось розказати про свій шлях і так далі. Це прям дуже круто. Ми за цим прийшли, ну, по суті, за цим нетворком. Це також тобі дає stamp of approval, бо якщо ти працюєш в UK, ти маєш якось пояснити, да, що там як, ну, якось свою репутацію трішки забустити і там, наприклад, Mark Techstars London, да, вона дає тобі цей stamp of approval. Тому це, мабуть, те, з чого б я почала. Якщо ви вже тут якийсь час, то, знову ж таки, це просто relationship building, спілкування з, там, з інвесторами, ходити на івенти, на конференції, які ці інвестори організовують, виходити з ними на дзвінки, запрошувати там, на зустріч. Можливо, ходити в паб, не знаю, але, мабуть, краще ходити на івенти, типу VC-івенти, які відбуваються в пабі. Але найкраще працюють інтродакшени, мені здається. Це коли інтродакшен або фонду, який вас вже проінвестував, і він там рекомендує вас іншим фондом, мабуть, the highest value intro, або фаундери, в яких цей фонд проінвестував, вони рекомендують вас. Це, мабуть, такий найкращий шлях. Вслуговуючи різні індустрії тек-проєктів, які ти бачиш тренди, можливо, на наступний рік, наступні 2-3 роки? Тек-індустрії. На що варто звернути сьогодні глядачу, починаючому підприємцю, стартаперу, в яку індустрію варто також зазирнути? Ну, і знову ж таки, я тут, мабуть, скажу не суперпопулярну думку. Я на це трішки по-іншому дивлюсь. Ті фаундери, які для мене є в моїй системі координат супер successful і прям крутими, це ті, які роблять щось, що дуже їх сильно мотивує і приносить імпакт і в великому ринку. Я от нещодавно була на конференції, вона була для female founders and female VCs, і просто кожна фаундерка, яка виступала, вона робить щось абсолютно неймовірне в тій сфері, яка дуже сильно їй близька. Наприклад, там один проект дуже крутий, вони роблять можливість... Там фінтек-проект, але він саме для людей, які іммігранти в UK. І вони дуже сильно беруть до уваги саме всі... Аспекти життєві еміграції, так. Життєві аспекти, культурні аспекти. Вона прям розповідала, як там є якісь... Типу, вони якось автоматизували... те, як ком'юніті тебе може фінансово підтримати, і вона прям розповідала, як цей концепт називається в різних країнах, що він вже давним-давно, типу, це роками, там, століттями взагалі, да, існує, але вони це перші автоматизували і дали людям автоматизоване те, що, до чого вони звикли. Ну, це настільки круто, і вона сама з цієї ком'юніті, вона там на слайді є сім'я, ну, тобто, і це величезний ринок, це мільярди-мільярди ринку. Тому я до того, що це окей, фоловити тренди, зрозуміло, що на це не можна закривати очі, коли несеться AI, то треба подумати, а як ти, або ти в цьому щось будуєш, або б, ти розумієш, як це імпактить твою там бізнес-модель тут і зараз, ну, ми собі, типу, ну, ми розуміємо, що це змінить ще більше індустрію, в якій ми працюємо, і в цілому я з цим ок. Я вважаю, що юридична сфера вже, типу, потрібен час, типу, вже це там, багато речей змінити. Чи це буде супершвидко, не думаю, але там, ну, це будуть якісь кардинальні зміни, знову ж таки, супер круто. І ми теж хочемо бути частиною цих змін. Так, тому це важливо відслідковувати, але робити треба те, де ти бачиш якийсь, як мені здається, якийсь імпакт, і що тобі реально болить, і що тобі близько. Там, на моєму прикладі, я не думаю, що я б робила в сфері юридичний стартап, якщо б я реально не горіла цією сферою, в мене не було якоїсь дуже сильної мотивації це змінити. Це моя якась персональна мотивація на базі якихось моїх лайф-експірієнсів і так далі. Бо я сама себе часто запитую, чому я це роблю вже стільки років, чому мені все ще цікаво і що мною мотивує. Тому що, ну, бувають, знаєш, моменти, я впевнена, які ти знаєш, коли ти такий hit the rock bottom і думаєш, боже, що взагалі? Що відбувається, так, далі?
І ти, ну, я дуже, типу, я багато рефлексую, я розумію, типу, в чому мої рухи. І якщо ви робите проєкт просто на хайпі, або просто тому, що індустрія кудись пішла, шанси за, що воно не вистрілить з першого разу, а може і з другого, і просто це закриється. Це непогано, типу, це теж крутий досвід, і, можливо, комусь це ближче, але, ну, це точно не про мене. І де ти береш свою енергію, щоб рухатись далі і досліджувати щось нове? Мене дуже сильно і класно якось рефакторить, коли я йду на конференції, де я спілкуюсь з крутими людьми. І це мені дуже подобаються такі більш нішеві конференції. От, наприклад, нещодавно я була на цій конференції для Female Founder and VCs. І, якщо чесно, це для мене був такий прямо life-changing experience, тому що це ти в одній кімнаті 100+ найбільш successful жінок, які побудували там неймовірні кар'єри, бізнеси вивели, компанії на IPO, що цікаво, про них не написали книги, і ти такий просто сидиш з ними, спілкуєшся і розумієш, що вони такі hardworking, вони таке зробили, і, ну, реально, все, що вони говорили на панелях, це ніякої води, це просто, типу, to the point. І це прям мене дуже сильно надихнуло. Так, да. І це те, що мені дає можливість трішки відключитись, як кажуть, від операціонки, від того, що робиш day-to-day, коли в тебе 10 сел-дзвінків, і подумати про майбутнє, і про те, куди ти йдеш, і чому ти це робиш. Тому мені дуже подобається таке от спілкування. І, ну, безпосередньо, це має бути конференція, в мене вже є люди, там, люди, з якими мені подобається спілкуватися, і просто там одна розмова, вона може тобі нагадати взагалі, що ти робиш і навіщо. Три рекомендації від тебе для людей, які нас дивляться в Україні і не тільки, які хочуть стати на цей шлях стартаперства, з чим вони зустрінуться, і які рекомендації по цьому ти їм даєш? Окей. Ну, перше, мабуть, це нетворк і подивитись, хто в твоєму оточенні і кого б ти хотів мати в цьому оточенні, і від цього вже там розуміти, тобі треба, там, не знаю, їхати на зустрічі в іншу країну або шукати якісь знайомства, бо це дуже важливо. І дуже важливо будувати цей нетворк там правильних менторів і людей, з якими ти можеш поговорити і провалідувати свої думки, decision-making, бо ти як фаундер, ти, по суті, остання ланка всього цього процесу, і якщо в тебе вже там немає інвесторів або нетворку, ти не знаєш. Ну, мені було завжди важливо там якось зрозуміти, я взагалі, типу, правильно думаю, і чи, можливо, є якісь інші viewpoints, бо це допомагає тобі приймати рішення. Це, мабуть, одне з ключових. Це люди, які тебе оточують, з ким ти спілкуєшся. І, до речі, це нормально, коли це оточення змінюється. Там ті ментори, які були в мене на початку, це вже не ті люди, з якими я спілкуюся зараз. Це все нормально, бо ти проходиш різний шлях, тобі потрібні різні люди на різних стадіях твого розвитку. І це нормально, але це дуже важливо. Люди, з якими ти, яким ти довіряєш, з якими ти можеш поспілкуватись. Це можуть бути твої фаундери, а це можуть бути ментори, це можуть бути інші фаундери. Тут же кожен, мабуть, собі знайде людей, з якими було б круто поспілкуватися. А друге, це, мабуть, одразу будувати бізнес з global майндсетом, тобто думати, як це може бути, як це може працювати в різних країнах, і як ви будете виходити, мабуть, з того локального ринку, на якому ви зараз є, або одразу будувати глобальний продукт. Це я biased, бо мені це дуже цікаво, і мені здається, мені це цікаво, тому що мені завжди цікаво, коли це різні культури, різні країни, і якщо це тільки одна країна і культура, воно якось мені, воно мене не так драйвить. Наприклад, у нас там зараз є клієнт там з Японії, або там з Сінгапуру, або з Німеччини. Це різні культури, різні люди, і це дуже цікаво, і коли ти в такому варіанті працюєш, таким diversity, це прям дуже круто формує твої там думки і твій майндсет. Тому, так, да, я б про це, мабуть, подумала. Третій advice. Прислуховуйтесь до себе. Follow your gut. Типу, це ключове. Дуже дякую, що ти знайшла час. Ще раз був радий з тобою поспілкуватись. Дякую.
you go, you can find your answers here.